Іван Федоров, міський голова Мелітополя, долучається до нашої розмови. Пане Іване, доброго вам ранку. Так, вітаю я вас. Пане Іване, якщо говорити про цей 70-кілометровий окоп, то росіяни вже завершили його рити? Чи ще тривають роботи? І чи, можливо, ще десь в іншому місті почали рити такий самий велетенський окоп? Досить цікаво, що ви думаєте з цього приводу? Навіщо їм такий великий окоп і наскільки сильно вони його укріпили? На жаль, за останній рік у ворога була можливість підготуватися, і сьогодні ми можемо говорити, що від Запорізької лінії фронту до тимчасово окупованого Мелітополя щонайменше три лінії оборони, а в деяких місцях навіть чотири. І тому це не єдина фортифікаційна споруда, а їх точно щонайменше три. Що стосується обладнання цих фортифікаційних споруд, то різні з них по-різному обладнані. Які з них вилиті з бетону, які з них обладнані деревиною, а якісь просто залишені і які просто землі і наразі в такому стані перебувають. На жаль, це не єдині фортифікаційні споруди, які ворог підготував для оборони тимчасово окупованої Запорізької області, безпосередньо нашого міста Мелітополя. Буквально три тижні тому вони почали будувати ще чергову партію укриттів, наприклад, на межі між Донецькою та Запорізькою області та на межі між Запорізькою та Херсонською областю. Також ще одну фортифікаційну споруду вони почали повноцінно четверту будувати на межі між селищем Мирне та Терпіння. Це в 5-7 кілометрах від тимчасово окупованого Мелітополя. Тож сьогодні бачимо тенденцію, що вони готуються до оборони нашого міста. Також вони продовжують будувати фортифікаційні споруди і з іншої сторони нашого міста, безпосередньо на шляху від Мелітополя до Криму. Також декілька ліній оборони вони будують, в одна з них біля Якимівки і одна з них безпосередньо біля Генічеська. Також знаковим є те, що наші мешканці відмічають, що останніми днями вони вирубають наше мелітопольське лісництво, яке знаходиться безпосередньо поблизу Мелітополя, і ліс, деревину з цього лісництва безпосередньо везуть до одного з фортифікаційних споруд безпосередньо між Мелітополем та Кримом. Тож, на жаль, риють як кроти, але і заривати їх там, мабуть, і будемо. Пане Іване, у зведеннях Генштабу читаємо, що окупант посилює контррозвідувальний режим на тимчасово захоплених територіях. Як це виглядає, зокрема, в Мелітополі? На жаль, останніми днями ми бачимо чергову хвилю прибуття до нашої тимчасово окупованої Запорізької області, чергову партію ворожих військ. Так, до Кирилівки заїхали вагнерівці, так, в Мелітополі захопили чергову будівлю гуртожитку, з якої виселили переселенців, і тоді заїхав ворог. І як слідство ми бачимо посилення фільтраційних та фільтраційних заходів і заходів, за допомогою яких вони стежать за нашими мешканцями. Наприклад, ми бачимо, що посилилась в черговий раз паспортизація. Це не лише примусова паспортизація і відбирають документи, і ідентифікують наших мешканців, а таким чином вони хочуть зробити інвентаризацію всіх тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, і приєднати їх до свого злочину. Також посилилися і обшуки, і огляд мешканців як в Мелітополі, так в тимчасово окупованому Токмаку. Наприклад, на блокпосту в Токмаку просто заборонили мешканцям в'їжджати без рашистських паспортів або без подачі заяв на ці паспорти. Також ми бачимо, що обшуки поновилися і на вулицях, перевірки телефонів. І як приклад того, що щось відбувається, а саме паніка у ворогів, якщо раніше ми говорили, що вони часто переодягаються в цивільне і по вулицям ходять цивільне, то зараз вони навпаки одягли знову бронежилети, одягли військову форму, взяли в руки автомати і таким чином посилюють тиск на наших мешканців на тимчасово окупованих територіях. Пане Іване, ви вже згадали за Токмак. Там нещодавно пролунало 6 потужних вибухів. Чи можете розказати детальніше, що саме там було? І досить цікаво, чому от саме Токмак та Мелітополь, чому саме в цих місцях збирається дуже багато курильщиків в недозволених місцях?
Тому що і Токмак, і Мелітополь ворог сьогодні обрав як свої логістичні центри. І саме на території цих двох міст сьогодні розташована основна військова міць ворога на території Запорізької області. В Токмаку дійсно були вибухи, там, де ворог концентрував своє військове озброєння та свої склади з боєприпасами. Це не безпосередньо в самому місті, а в передмісті тимчасово окупованого Токмака. Тож щось сталося, палили там, де потрібно, і тепер цього угруповання просто немає. Але, на жаль, це точно не останнє угруповання. На жаль, ще величезна кількість таких складів у ворога залишилась на території наших тимчасових міст. Пане Іване, коли ви говорите, що цього угруповання більше немає, то про яку кількість йде мова? Десятки ворожих військ, десятки особового складу і десятки одиниць військової техніки. Пане Іване, з приводу того, що там вони вділи бронежилети, ходять у військовій формі, скажіть, будь ласка, свого часу було дуже багато інформації з приводу примусової так мобілізації на окупованих територіях. Зараз якось притихло, але знов-таки ж в росіян там весняний призов починається. Що зараз з мобілізаційними заходами? Чи проводять вони ось таку примусову мобілізацію? Ну, зокрема, в Мелітополі. Зовсім не притихло, а перейшло просто в систему. Ворожий військомат працює, проводить переоблік всіх мешканців тимчасово окупованих територій чоловічої статі в першу чергу. Також буквально три тижні тому терорист Путін видав указ, яким, можна сказати, легалізував мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. Перше, він написав свій указ про те, що до Росгвардії можна вступати не лише за російським паспортом. Тож, якщо ми раніше говорили про те, що підпадають під мобілізацію здебільшого ті, хто отримали ворожі паспорти, то наразі навіть з паспортом України будуть призивати до Росгвардії. А також мешканців він зняв обмеження в віці. Тож навіть 60-65 років можуть призивати до Росгвардії. Тож сьогодні мешканці тимчасово окупованих територій ще в одній небезпеці – це мобілізація до ворожих військ. Саме тому ми закликаємо наших мешканців якомога швидше виїжджати. І сьогодні таку тенденцію бачимо. Чергова хвиля виїзду з тимчасово окупованих територій, вона розпочалася. За останні тижні, за нашими оцінками, виїхало декілька тисяч мешканців з тимчасово окупованого Мелітополя та Мелітопольщини. І ми сподіваємось, ця тенденція продовжиться, тому що безпеку ніхто не може гарантувати в тимчасово окупованому Мелітополі. Пане Іване, ну і давайте про всяк випадок на загал, якщо це не секрет, якими маршрутами, які варіанти зараз є в людей, що знаходяться на окупованих територіях, куди їхати? Безпосередньо з тимчасово окупованої території Запорізької області виїзди є два. Перший – через тимчасово окупований Крим, другий – через Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ та лінію ДНР. Здебільшого наші мешканці обирають маршрут все ж таки через Крим, тому що він безпечніший. І після того, як проходиться фільтрація на пункті перепуску в Чонгарі, то можна сказати, всі інші фільтрації проходяться легше. Після цього вже є три маршрути. Це через Грузію, це через кордон РФ з Європейським Союзом та через піший наш пункт пропуска, який знаходиться в Сумській області. Тож наші мешканці виїжджають так складно, так 4-5 днів, але виїжджають, і ми всім їм радимо виїжджати і готові допомагати з нашими міжнародними партнерами організовувати евакуацію з тимчасової окупації. Пане Іване, але ж окупанти також збираються проводити евакуацію населення, зокрема з Запорізької області, до Криму. Чи почали вони вивозити людей? І на вашу думку, чому вони перевіряють під час підготовки до евакуації наявність паспорта і ще й освіти? Що стосується підготовки до евакуації, дійсно вона є, але говорити про те, що хтось евакуювався, наразі рано. Вони складають списки, вони збирають наради щодо порядку евакуації, і вони складають пріоритетні черги щодо евакуації. Також в частині підготовки евакуації вони познімали щонайменше на 5 тимчасово окупованих територіях своїх зрадників голів, а саме в Якимівці, Приазовському, Кирилівці. І таким чином вони зачищають зрадників, щоб щільніше і точковіше готувати евакуацію.
Що стосується, чому вони перевіряють паспорти та освіту? Тому що вони хочуть забрати тих, хто їм потрібен в їхній державі. А зрадники і будь-хто інший їм просто не потрібен. Тож вони точно не всіх заберуть в евакуацію. І гарно, що зрадники це розуміють і вже починають комунікувати з нашими збройними силами, з нашими спецслужбами, для того, щоб намагатись повернутися до законодавства України. Пане Іване, ну і, звісно, не можемо вас відпустити без інформації з приводу якихось таких побутових речей, що зараз відбувається в Мелітополі, як працює інфраструктура, що з цінами, що там, перепрошую, як себе почуває гривня, зокрема? З гривнею тяжко, тому що ворог максимально обмежує, і сьогодні користувачів гривні ворог оцінює як зрадників своєї ерефівської держави. Тож за користування гривні можна одразу щонайменше потрапити на допит, а то і в полон одразу. Що стосується побутових складностей, то точно не про побутовий комфорт можна говорити на тимчасово окупованих територіях. Основний дефіцит – це ліки, яких майже немає на тимчасово окупованій території. І основний дефіцит – це продукти, тому що вони коштують в 4-5 разів дорожче, ніж на території Дніпра, Запоріжжя або Києва. Тож сьогодні наші мешканці почувають себе як у в'язниці, це в прямому сенсі цього слова. А звідки везуть, даруй, звідки везуть продукти? Продукти везуть здебільшого з тимчасово окупованого Криму і з території континентальної Росії через сухопутний коридор, так званий, з Донецької області і далі з Ростовської і так далі областей. Пане Іване, продукти, медикаменти втридорога, а за що ж люди їх купують? Чи платять окупанти обіцяні соцвиплати? Це проблема. Проблема, тому що окупанти обіцяють, а не платять. І для того, щоб отримати будь-які соцвиплати, потрібно відстояти в чергах. У нас є випадки, коли ще до комендантського часу, до 5 години ранку, мешканці займають чергу для того, щоб отримати ці виплати. І, звичайно ж, це є вкрай складно для наших мешканців жабракувати. Але ворог для себе поставив на меті, що жабраками, голодними та наляканими легше керувати. Саме таку мету сьогодні ставить ворог. Ну і я так розумію, що російський паспорт в кармані полегшує так цей шлях до отримання соцвиплат. Таким чином вони підштовхують для отримати ерефівський паспорт і, можна сказати, ставлять людині сьогодні перед вибором. Або російський паспорт, або ти без харчів. Але недовго залишилося. Скоро Збройні сили України повернуть нам наш Мелітополь, вигонять російських загарбників. Сподіваємося, що це буде зовсім скоро. Пане Іване, ми вам дякуємо за те, що долучилися. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку, говорили про ситуацію в тимчасово окупованому Мелітополі.